Слава Богу, брати і сестри, я дуже радий, що можу приєднатися до закарпатських братів і разом служити Словом і слухати Словом. Я зачитаю Слово, яке записано в книзі Йова, для нас відоме, 29 розділ, останні вірші 29 розділу. «Внимали мне и ожидали, безмолвствовали при совете моем. После слов моих уже не рассуждали, речь моя капала на них. Ждали меня, как дождя, и как дождю позднему открывали уста свои. Бывало, улыбнусь им, они не верят. И света лица моего они не помрачали. Я назначил пути им, и сидел во главе, и жил как царь, в кругу воинов, как утешитель плачущих». Хоч декілька слів, але хотілося б заспідкувати, бо брат Міша переді мною говорив за Закарпатський край, і я згадав минулої зими з братами, нам прийшлось там відвідати наших братів в Закарпатті, як кажуть закарпатці. Ви знаєте, самі такі приємні, добрі враження, коли побув зібрання в них ранкове, по селах ми трошки були, 3 години зібрання, через короткий час вечірнє зібрання. І, ви знаєте, щирість, працьовитість наших братів, як вже було зазначено, я дивувався. Ми пізнього вечора завітали, треба було так, щоб поїхати додому одного із братів, вже полягали спати, як тільки ми зайшли. «Давай, каже, вставай, готуй чай». Ми кажемо, то ми ж вже ж пізно, ми додому. Ні. І ми повернулись додому вже 1 година. Чуємо, хтось дрова рубає. Я думаю, подивлюсь, хто там що робить. Я зайшов там, де їхні оці теплиці. Молодий брат, син цієї сім'ї, де ми там були, рубає дрова. І я питаю, то як ви тут працюєте? Каже, всією сім'єю ми працюємо, коли приходить час. Отакий сезон, це важка праця. Ці браття поступають по Писанню. Бо є такі, які написано в Писанні, безчинствують. Вони хочуть добре їсти, але працювати не хочуть. Тому дуже приємно, що невелике село, але їдемо в зібрання і треба зупинятися, щоб проїхати стільки машин. Дітей дуже багато, 2 молитовних доми, там євангельські християни, баптисти мають такі великі дні молитви, наші браття, і разом славлять, служать нашому живому Богові. І так приємно знати і бачити, що наші браття служать в правді щирі, завзяті, добрі в ділі Божому. Я хотів би сьогодні поділитись словом. В якійсь мірі це слово вже я говорив, коли мав спільність з молоддю, але це є така дуже важлива тема, і я хотів би сьогодні, можливо, трошки більше, але подивитись на таку дуже важну тему, яка є повсякденною для кожного із нас. Немає жодного дня, і жодна людина з землі, навіть тоді, коли мало людей є, не обходяться без цієї теми. Це наші з вами слова. Наші з вами слова. Іов дуже цікаво говорить і свідкує сам про себе. Коли ми вище, я вже не читав, коли Іов говорить про себе, про свої справи, які він чинив, справи милосердя, це, по правді, виглядає повчально і похвально. Що робив Іов? Багатий, дуже багатий чоловік. Але він знаходив час бути очами тій людині, яка їх не мала. Він знаходив час уважно розглядати справу, яку приносили або приходили до нього, щоб він її розглянув. Він допомагав і для вдів. І він міг хвалитися. І навіть в один момент казав, якби справи мої написали, то я б їх носив. Він не встидався того, що він робив.
Але разом з тим Іов не обходить і такої важливої теми, як слова. І він про себе говорить, що коли сходилися для вирішення якогось запитання, чи просто це була бесіда, то він каже, словам моїм були дуже раді. Як говорив Іов, то всі мовчали, чекали, що скаже Іов. Я хотів би, дорогі брати і сестри, ще одне місце, яке говорить апостол Павло, це записано в першому його посланні до Тимофія, 4 розділ. Тут написані такі 12 вірш. «Ніхто да не пренебрігає юністю твоєю, но будь образцом в слові, в житті, в любві, в духі, в вірі, в чистоті. Доколі не прийду, займайся чтенням, наставленням, ученням. Не нераді о пребываєшим в тебе даровані, которые дано тебе по пророчеству с возложением рук священства. О сём заботься, в сём пребывай, дабы успех твой для всех был очевиден. Вникай в себя и в учение, занимайся сим постоянно, ибо так поступая, и себя спасешь, и слушающих тебя». Апостол Павло звертається до свого молодого послідовника, співпрацівника, дає йому настанови, поради, і я б сказав би більше, вимоги ставить перед ним, як перед майбутнім і вже служителем. І ось він торкається 6 сфер життя служителя і взагалі християнина, в яких він, загострюючи увагу, він каже, будь завзірець. Тут хотів би коротенько зупинитися. Будь завзірець – це бути на крок далі, це бути впереді, тоді, коли хтось, можливо, відстає в чомусь. А він неначе ставить вимогу і каже Тимофію. Я повторюю ще раз, можливо, ви не зауважили. Він каже, будь образцом для вірних в слові, в житті, в любві, в духі, в вірі і чистоті. Кожне із тих наголос, на чому ставив апостол Павло, є дуже і дуже важливим, що віра, що чистота, що любов і так далі. Але ставлячи цінності відповідний порядок, апостол Павло на перше місце ставить слово. І він каже, будь образцом, будь зразком для вірних в слові. Не раз браття, коли десь приїжджають із села і попадають в таке велике багатолюдне зібрання, вони кажуть, тут важко говорити при такій великій аудиторії. Часом буває, що ми маємо такі братерські спільноти, це якісь засідання служителів, і комусь із братів пропонують сказати слово. Як правило, браття відмовляються і кажуть, нехай хтось інший, чому? Тому що навчати вчителів – це важко, це непросто. Це непросто слухає ті, хто, можливо, щось не знають, а це ті, хто проповідують. Бо є ті, хто особливо уважні і в тому зібранні. Є ті, хто уважні до Слова Божого. І добре, коли хтось такий пильний підійде і поправить, і скаже, а ось тут така думка – а ось тут так написано. І тоді ми засвоюємо ці уроки на все життя. Зауваження, які були сказані для мене, я їх пам'ятаю. І, можливо, в чомусь десь буде і помилка, але вже, напевно, в тому, в чому поправили один раз, на чому загострили увагу,
то тут вже пильний і вже стараєшся не повторяти помилок. Апостол Павло говорить Тимофію, ти маєш бути за взірець для вірних. За взірець ті, хто є вірні. Це не просто, знаєте, хтось, хто прийшов послухати апостола Павла чи Тимофія, а це ті, хто є вірні в церкві Христовій, хто знають добре, хто мають життя відповідне, але ще й для них ти маєш бути вірний. І ось тут я хотів би, щоб деякий час ми пороздумували над цим словом. Він ставить вимогу для Тимофія і каже, Тимофію, будь вірний у слові. Ви знаєте, те, що говорив апостол Павло Тимофію, воно має, можливо, таке завужене вузьке значення, коли він говорив за служіння. Але я хотів би сьогодні трошки ширше подивитися на різні сторони зразок у слові. Вірність, зразок, приклад у слові. І ось саме перше, на що варто зауважити. Зразком у слові бути для Тимофія потрібно було, коли ми говоримо за Писання. Ви знаєте, так важливо для християн знати, розуміти Слово Боже. Не просто його знати, щоб прочитав. Це дуже добре, що ми його читаємо. Але як добре, коли християни знають Слово Боже, внікають в нього, досліджують його. Можливо, тонкощі Писання зауважують і знають. І апостол Павло, він говорив це Тимофієві. Він казав, внікай в себе і в учення. Занімайся сім постійно, ібо так, саме так, спасеш і себе, і тих, хто будуть слухати тебе. Немає іншого шляху, брати мої сестри, для перемоги. Ісус Христос для нас яскравий приклад. Коли Він вів боротьбу із ворогом людських душ, то як Бог Він міг використати владу, право і силу. Але він використовує найсильнішу зброю. І він каже, написано. Написано. Ви знаєте, є зброя, яка має силу в відповідному місці, відповідний час. Але є зброя, яка втрачає свій зміст. І з плином часу вона втрачає свою силу. Колись Голіаф сміявся з Давида. Що ти за борець? Як ти йдеш на війну проти мене, такого великого чоловіка? Але він не знав зброї, яка була в нього. Окрім цієї пращі, він мав сильну віру. І Дух Господній перебував на ньому. І коли він вийшов на цей двобій, він вийшов переможцем. Він знав більше, що знав Голіаф. Голіаф знав силу. Голіаф знав, можливо, рост і силу зброї. Але Давид був близький із Богом. Давид знав, що таке, коли Господь із ним і допомагає йому. І це дало свій відповідний результат. Брати мої сестри, різна зброя і сила, і наші з вами знання, вони певного часу приходять до межі, де ми кажемо, далі ми безсильні. Але якщо в нас є багаж оцей, або ця зброя, цей меч, Слово Господнє, двосічний оцей меч, то ця зброя має владу і силу. Тому що таку зброю визнає ворог. Нічого не може вдіяти. І саме тому Христос використовує оцю сильну зброю, коли каже «написано». Мойсей, наставляючи Ісуса Навина, він говорив йому багато речей, на що він має звернути увагу. Але як головне, він відділяє і каже, «Да не отходить сія книга закона от уст твоїх, но поучайся в ній день і ніч, тогда ти будеш успішен і будеш поступати благоразумно».
дорогі браття, священики сімей, для того, щоб правильно направляти свій дім, для того, щоб правильно говорити, ми маємо мати ось це слово всередині себе. Колись я читав історію за атеїстичний час, коли прийшли з обшуками до одного із домів і запитали, у вас є Біблія? Той сказав, є. Християнин, який там проживав. І вони стали все шукати. Віддай, він сказав, не можу. Вони обшукали весь дім. Все, що можна було, вони обшукали і не знайшли нічого. Вони прийшли до нього і кажуть, послухай, ми не знайшли. Скажи ж, де ж ти її заховав, де вона є? А він повернувся до них і каже, вона в мене ось тут. Дорога церква Ісуса Христа, дорогі браття, який би не був би час, Слово Боже не втрачає актуальності. І це є дуже важливо запасатися тим словом. Ми часто любимо бесідувати з людьми. І ви знаєте, на превеликий жаль, наша бесіда з людьми, вона переходить, скажімо так, в логічну якусь бесіду. Ми починаємо доказувати щось із життя і так далі, навіть свідкуючи про Бога. Ми починаємо розказувати життєві речі, життєві приклади. І це добре, і це порою працює. Але як важливо, коли ми, залишаючи людину, чи бесідуючи з людиною, ми залишаємо їй живе, євангельське, чисте слово. Як важливо, коли проповідник проповідує слово і звучить євангельська наука, чисте добірне зерно. Тоді це слово має велику силу. Тому що приклад і життя – в якийсь момент вони можуть похитнутися. Не раз ми слухаємо історії життя людей, і це зміцняє нашу віру, і це добре. Але хтось розповідає іншу історію, і ми слухаємо, і ми відчуваємо, як ноги наші починають хитатися. Бо це починає протиречити другому і третьому. Але, брати мої сестри, коли наша основа – це Слово Боже, то це камінь непохитний, слава нашому Господу. І тому, коли ми стали твердо на слові, тоді ми маємо надію тверду. Коли наша віра будується на слові Господньому, тоді вона міцна. І це є важно. Це є важно. Будь завзірець для вірних у слові. Вдосконалюємося, брати мої сестри, щоб коли ми чи проповідуємо, чи говоримо, ми могли цитувати Слово Боже. Ви знаєте, в цьому для мене є великим прикладом, дехто із братів знають Козятинського Степана, такого Лащука. Ми дуже любили, коли він приїжджав, він ставав на проповідь, і він розділ за розділом цитував Боже Слово. І ви знаєте, дикція його мови була настільки сильна, що казалось би, отак все тресеться, як він Слово Боже цитує. Велика сила Слова Божого, бо Словом небо і землю Бог створив. Алілуя, слава нашому Господу! Брати мої сестри, о як важно розуміти, що велика сила закладена в Слові Господньому. Друге місце, яке, або думка, яку я хотів би залишити – будь завзірець у слові. Апостол Павло, я нагадаю це слово, Єфесянам говорить так. Я прочитаю це 4 розділ. Написано з 29-го вірша. «Нікакое гнілое слово да не ісходит із уст ваших, а тільки доброе для назидання вери, дабы оно доставляло благодать слушающим. И не оскорбляйте Святого Духа Божия, которым вы запечатлены в день искупления. Всякое раздражение, ярость, гнев, крик, злоречие со всякою злобою да будут удалены от вас. Но будьте друг ко другу добры, сострадательны, прощайте друг друга, как Бог во Христе просил вас. Друга думка, яку я хотів би сказати. Будь завзірець у слові. Це берегти свої уста від поганих і скверних слів. Апостол Павло називає це як гниле. Гнилий оцей плід.
никакое гнилое слово да не исходит из уст ваших. На превеликий жаль, ви знаєте, сьогодні настільки світ погряз в цьому гріхові, можливо, де жінки працюють, де сестри наші, можливо, в якійсь мірі це менше. Але особливо, де чоловічий колектив, то там дуже багато є скверних слів. Одна сестра в нашій церкві прийшла до мене і каже: «Брат Павло, буду розраховуватися з роботи». Я знав, що в неї, матеріальне становище таке бідненьке, і вона знайшла з трудом роботу там продавати на базарі. Але підійшла до мене і каже: «Змушена розрахуватися, не маю сили, не можу». Кажу: «В чому проблема? Чому так? То ж добра робота». Вона каже: «Цілий день оці скверні слова. Я не можу, в мене немає сили, я терплю». Я приходжу додому, воно у розумі моєму, я боруся з тим, і я не маю сили. І я кажу: якщо ви бачите, що ви втрачаєте віру і святість, то краще це оставити. Брати мої сестри, бути завзірець – це берегти свої слова від скверних слів. Як приємно, коли людина починає розмову, і ви знаєте, просто мова лагідна, як оця приємний струмок л'ється із уст людини. Але як неприємно, коли як ніби інтелігентна людина, гарно одіта, має освіту, і як заговорив, і аж хочеться залишити таких людей. Не наче ми про світ говоримо, брати мої сестри, але ми наближаємося до заповіді. Ви знаєте, це слово якось по-новому вернулось до мене. Господи, а як ти дивишся на наші слова? Ми будемо учасниками в тілі, ми будемо учасниками в крові Господній. Яків каже: це велике зло, це огонь. Язик людини, особливо людини, яка не може обуздати свої уста, він здатний принести велику шкоду, велику біду для самої людини, яка говорить, і для оточуючих людей. Тому, дорогі брати і сестри, де б ми не були, яка б не була б ситуація, не завжди нам, можливо, вдається, але бережім свої уста. І не просто бережім, а каже апостол Павло Тимофію: ти будь завзірець для вірних, для тих, хто в церкві. Ти для таких покажи ще вищий оцей рівень, коли ти відкриваєш свої уста. Дорогі сестри і дорогі браття, я не знаю, як вам, але мені деколи хотілося б повернути назад, щоб деякі слова забрати. Я не раз собі думаю: Павло, для чого це слово було? Заплатив би велику ціну, щоб тільки назад його, уви, це слово вийшло. Особливо звертаюся, дорогі діти, хай Бог збереже уста ваші, щоб щось скверне, погане говорити в адрес батьків. Писання каже: почитай отця і мать. Тобто говори добре про батька і матір. Говори приємне. Так само, де б ми не були, на будь-якому місці. Чи це на роботі, чи де це є. Бережім свої уста. Ми можемо знайти багато слів і багато місць, де говориться саме про це. І тому Писання говорить, що не може із одних уст іти і благословіння, і прокляття. Не може бути так, що на протязі дня я говорив що завгодно, не ставив пригради біля своїх уст, не думав над своїми словами. І тут я прийшов в зібрання, я взяв пісню в свої уста, і починає линути пісня із моїх уст. Дорогі брати, мої сестри, не должно так бути. Не должно так бути. Приємна слава та,
коли вона лунає із чистих уст. Приємна молитва перед Богом та, коли вона лунає із чистих уст. А якщо став на коліна або починаєш співати псалом, а вертаються думки, а що ти говорив, а як ти говорив? Господи, збережи нас від цього. Я спішу, третя думка, яку я хотів би сказати. Будь завзірець для вірних у слові. Це значить не говорити неправди, не обсуждати і не бути, не мати лукавих уст. Це дуже серйозне слово і дуже серйозна вимога. Я хотів би, брати мої сестри, щоб ми пам'ятали. Павло каже Тимофію, ти будь завзірець для вірних у слові. Яка щаслива та людина, в якій завжди є правда на устах, яка боїться неправди. Може, це невелика неправда, але вона називається неправда, дорогі мої брати і сестри. І це є дуже серйозно. Є написано книга Притч, 6 розділ. Я зачитаю це слово. Вот 6, що ненавидит Господь, даже 7, що мерзость в душе Его. Глаза гордые и язык лживый. Глаза гордые и язык лживый. Це ненавидить, так написано прямо, це ненавидить Господь. Брати і сестри, можливо, ми не задумувалися над цим, але давайте ми просто попробуємо, не то, що попробуємо, а з молитвою скажемо, Господи, поможи мені бути завжди праведним чоловіком, говорити правду. Щоб це не було, може це велика ціна, але говорити правду. Прийшла Ананія і Сапфіра, прийшли до Петра. Вони були вправі сказати так, як вони зробили. І це було прийнято, але їм захотілося обманути. І вони пожали дуже сильно. Дорогі брати і сестри, дорогі діти, дорога молодь, любім правду. Не обмовлюймо когось. Ви знаєте, це є великий порок. Великий порок. Десь там зібралися двох-трьох і вже про когось. Ви знаєте, я боюсь Бога і я в якійсь мірі є причасний таким речам. Можливо, серед нас є той, хто може стримує. Я стараюся, але деколи оглянувся назад і кажуть, Господи, знову назад, Боже, прости, більше не буду. Так хочеться хоч пару слів, але сказати. Це так опасно. Будь зразком у слові. Будь зразком у слові. Давид говорить таку дивну просьбу перед Богом. Він каже, Господи, не дай мені схилити своє серце, щоб шукати лукаві слова для оправдання гріховних моїх діл. Ви знаєте, як часто ми це робимо? Ми шукаємо лукаво, лукаво слова підбираємо, обставини і так далі, щоб якось виправдати свої діла. І ми знаємо результат. Саул не послухав. Самуїл йому говорить докірливе слово. Він каже, послухай, потім про це, а зараз при народом почти мене. І велика ціна була. Дорогі брати і сестри, не шукаймо лукавих слів. Навіть якщо щось не так сталося, неправильно сказали, неправду сказали. Ми помиляємося, буває. Але як правильно, коли ми визнаємо свої помилки, коли ми каємося і кажемо, Господи, прости мене, я каюся. Я дозволив собі десь лукаві слова, десь лукаві думки. І Господь є милуючий Бог. Я закінчую, можливо, як дасть Бог життя, колись я добавлю і скажу решту думок. Але я хотів би сказати слова, які свого часу говорив муж Господній Давид. Коли ми читаємо
50-й псалом, 12-й вірш, він каже так: «Господи, серце чисте створив мені». Створив мені, Боже, чисте серце, щоби я, оці слова, які походять від нашого серця, вони були приємні, вони були добрі. Щоб мої уста, написано дуже цікаве слово, книга Приповістки Соломона, якщо можна, будь ласка, 22 розділ і 11 вірш. Писання каже, що той, хто береже, хто любить чистоту серця, у того приятність на устах, тому цар, друг. Хто любить чистоту серця, у того приятність на устах. Виявляється, що ми часто нарікаємо на уста і не думаємо за серце, а все походить звідти. Тому слова, які я говорю, якими я, можливо, користуюся в моєму повсякденному побуті, на роботі і так далі, вони виявляють моє серце, вони показують, його видно, яке воно, що в ньому. І Давид розумів ці речі. І він каже: «Господи, серце чисте створив мені». Блажена людина і досконала, Яків каже, яка не помиляється в слові. Ви знаєте, це, напевно, велике і дуже велике досягнення – вміти обуздати свої уста, знати, коли промовчати. І хтось сказав таку велику мудрість. Найкращі слова в моєму житті були ті, які я не сказав. Ви знаєте, я задумався, да, глибина. Дорогі браття, дорогі сестри, завтра п'ятниця, ми будемо обходити своє життя. Четвер, п'ятниця, так, ми будемо обходити своє життя. Я звик так, бо в нас четвер зібрання. Ми будемо обходити своє життя. Давайте ми звернемо увагу на свої уста. На свої уста. А можливо, мені потрібно взяти піст і молитву і сказати: «Господи, очисть мої уста. Поможи мені, щоб коли я говорю, із моїх уст лилась оця приємна ріка, добрі слова, і я міг сказати, як Іов, коли я говорив, то любили слухати. Бо моя мова, мої слова, вони були правильні, вони були добрі». Нехай в цьому допоможе і благословить нас Господь.